Доброго ранку, 8:30 на годиннику. Час новин на ЮА Київ. Ми говоримо про життя столиці та регіону. Кворум був, сесія відбулася, Київрада зібралася вперше, майже за півроку до цього двічі у вересні зібратися не могли, не вистачало депутатської більшості. Через це Віталій Кличко 19 вересня звертався до парламенту щодо розпуску Київради 8-го скликання і призначення дострокових виборів у столиці. Вчора ж депутати коригували бюджет на 2019 рік. На що спрямували кошти, знає Вікторія Бичок. Після п'ятимісячної перерви і невдалих спроб відкрити сесію, депутати Київради таки зібрали кворум. Прошу підтримати пропозицію Олега Бондарчука щодо включення цього проєкту рішення до порядку денного. Будь ласка, визначаємося. Заступниця голови КМДА задоволена кількістю присутніх на засіданні та сподівається, що вдасться розглянути питання, які накопичились за довгий термін. Я дуже рада, що крига скресла, що депутати усі відклали свої політичні амбіції і почали думати головою про те, що місто Києва має далі розвиватися, що Києву потрібно готуватися до опалювального сезону, що ми зараз в рамках реформи охорони здоров'я теж маємо прийняти важливі рішення щодо наших закладів медицини. І сьогодні ми бачимо досить результативні голосування, 80 і більше навіть голосів, майже 90 депутатів у залі було до обіду, сподіваюся, така ж кількість буде і після. З фракції «Солідарність» сьогодні вийшли одразу четверо депутатів. Депутат Віктор Грушко каже, готові працювати і голосувати за, зокрема, за соціальні питання. Питань накопичилось дуже багато. Ну, деякі питання ми вже сьогодні прийняли про... Що стосується системи охорони здоров'я, також по програмі «Турбота» внесли деякі зміни, тому що багато людей потребують матеріальної допомоги, це малозабезпечені верстви населення. У нас попередньо було передбачено там голосування по та розгляд внесення змін до бюджету та програми соціально-економічного розвитку. Але я так розумію, що цей документ ще потребує певних доопрацювань, і департамент економіки, інвестицій та департамент фінансів доопрацьовують той документ. Якщо він вийде сьогодні до зали, то я буду його підтримувати. Володимир Бондаренко з «Батьківщини» закликав колег відкинути політичні амбіції. Переконує, на тих, хто сьогодні пішов з фракції, а їх троє, образ не тримає. Є окремі депутати. Ну, одні з них керуються власними амбіціями зайняти певні посади в міській владі. Хтось із них вже їх мав, потім були за провали в роботі усунуті, там за місць за один, там ще. От окремі депутати бачать свою перспективу в тому, що вони сьогодні поборються з Кличком, завтра вони там ресторанами будуть керувати в Києві. Є така група, ну такі різні. Я вважаю, що нами повинні керувати не якісь амбіції, а проблеми киян. Питання робочі, їх треба вирішувати. А отак просто півроку добиватися чогось було не зовсім правильно. Тому сьогодні сесія почала свою роботу на такому, я би сказав, низькому рівні явки, але вона працює. Одне з питань, яке сьогодні вдалося узгодити – початок опалювального сезону. Він розпочнеться завтра, 25 жовтня. Школи, дитсадки та житлові будинки мають підключити до тепла протягом 10 днів. Вікторія Бичок, Євген Рожко. Новини на Суспільному. Київ. Чотирьом екс-керівникам Київської обласної державної адміністрації повідомили про підозри за фактом завдання державі збитків у понад 200 мільйонів гривень. Цю інформацію підтвердила нашим новинам речниця прокуратури Києва Надія Максимець. Підозрювані екс-чиновники були начальниками в одному з департаментів КОДА у різні часи. І за документами здавали в оренду будівлю площею майже 2 тисячі квадратних метрів у центрі Києва за 1 гривню на рік. У центрі Києва камінням закидали 3 автобуси, якими перевозили футбольних вболівальників матчу «Динамо Україна» «Копенгаген-Данія». Про це повідомляє прес-служба поліції Києва. Сталося це на вулиці Великій Васильківській. Ніхто з пасажирів автобуса чи перехожих не постраждав. У 3 автобусах було розбито вікна. До відділку поліції достали 5 осіб, які перебували недалеко від місця подій. Їх причетність до правопорушення перевіряється поліцейськими.
Над областю літають дрони і відстежують паліїв трави і листя. Фахівці Держслужби із надзвичайних ситуацій будуть використовувати безпілотники протягом усього сезону до зими. Кілька наступних тижнів будуть проводити і профілактичну роботу, ходити до людей та нагадувати – палити листя та траву небезпечно і шкідливо, і карається штрафами. У рейді в Обухівському районі була наша Анна Самара. Оповіщення населення щодо заборони спалювати сміття представники ДСНС проводять у трьох населених пунктах Обухівського району – в селах Підгірці, Великі та Малі Дмитровичі. Цю місцевість обрали не дарма, адже нещодавно саме тут рятувальники загасили загорання торфовища, яке було спричинене самовільним спалюванням сухої трави. Держслужби надзвичайної ситуації гасили дане загорання понад місяць. Також було затрачено немалу кількість паливо-мастильних матеріалів, людського ресурсу і інших ресурсів, які передбачаються для вдалої ліквідації даної пожежі. Щоб попередити подібні ситуації, співробітники ДСНС разом з представниками місцевого самоврядування роздають листівки та пояснюють місцевим жителям, чому не можна палити листя, траву чи городину. Однак, за словами селян, іншого варіанту утилізації у них просто немає. А куди його дівати? Куди листя дівати, скажіть? У нас тут нічого немає. Ні мусорки не ходять, не вбирають мусор, ні дороги не чистять, ні канави не чистять. Якщо я палю на своєму участку, це моя частна власність. Так що тут нічого ніхто не може зробити. А якщо я палю десь там, то друге діло. Щоб дізнатися, чи є в населеному пункті джерела загорання на цей момент, рятувальники запускають дрони. Саме цей спосіб вони використовують, аби контролювати дотримання селянами заборони спалювати листя чи городину. Загорянь не виявлено. Переїжджаємо на інше місце і одразу відчуваємо запах диму. Рятувальники піднімають дрона та знаходять джерело. Йдемо туди. Виявляється, горить вогнище з гілок. Валентин, який його розвів, пояснює, спалює чагарники, від яких очищає територію біля будинку. Очистка території, ми ставимо забори. То есть и деревья, которые идут по ходу нашего забора, да, мы их очищаем, чтобы огородить территорию и приступить здесь к дальнейшей стройке. Каже, про заборону не знав, але надалі палити гілля не буде. У нас в планах прибор, который делает стружку, да, из всего леса. То есть мы, скорее всего, его приобретем и будем, ну, будем удобрять нашу землю. Я думаю, так. У цих населених пунктах дійсно немає централізованого вивозу сухого листя чи городини. Однак представники місцевої влади кажуть, вони пояснюють селянам, як переробляти листя, аби не розводити вогнищ та не забруднювати атмосферу. Розповідаємо, що треба компостувати, показуємо своїм прикладом, як це треба робити. Тому люди поступово приходять до того, що те, що раніше вчора спалювалося, сьогодні можна компостувати. Тривати таке оповіщення населення буде декілька тижнів, тобто весь період прибирання листя перед зимою. Анна Самара, Валентин Грінберг. Новини на Суспільному. Київ. Туман у Києві протримається сьогодні до опівдня. Такий прогноз Укргідрометцентру. Пояснюється явище природнього походження і виник через перепад температур. Стан повітря у нормі, розповів новинам на Суспільному директор Центральної геофізичної обсерваторії імені Срезневського Олександр Косовський. Все спокійно, нічого не відбувається. Абсолютно підстав для тривоги немає. Рівні забруднення, ну такі самі, як у звичний рік без туманів на кінець жовтня. Підстав для паніки ніякої немає. На сьогодні у мене все. Побачимось понеділок о 7:30. Я бажаю вам вдалого завершення робочого тижня і затишних вихідних. Залишайтесь на UA Київ.